Уявімо таку ситуацію. Летить крилата ракета у звичайний, знаєте, такий типовий житловий будинок на величезній швидкості. Угу. Моторошний сценарій. Так. І от у ту саму мілісекунду перед неминучою детонацією, коли вже починають тріщати бетонні перекриття, чи має для законів фізики хоч якесь значення, ким саме вважає себе людина всередині цієї будівлі? Знаєте, відповідь тут настільки ж очевидна, наскільки й жорстока. Абсолютно ні. От, власне. Фізиці просто повністю байдуже. Металобетонні конструкції та біологічні тіла руйнуються за одними й тими самими безпристрасними законами термодинаміки. І саме цей, холодний і безжальний факт є нашою відправною точкою сьогодні. Наш глибокий розбір присвячений дуже нестандартному, багатошаровому артефакту аудіозапису під назвою «Зоофілос». О, так. Це ще той матеріал. Не те слово. Це такий собі кількогодинний філософський монолог. Автор там бере концепцію матриці, якісь стародавні ведичні знання, питання сучасної ідентичності, стрімкий розвиток технологій і просто пропускає це все через м'ясорубку гранично-жорсткої логіки. Дуже точне порівняння саме через м'ясорубку. Так от, наша місія сьогодні спробувати зрозуміти, чому, на думку автора, майже всі спроби сучасного людства, вирватися з системи, є просто смішною ілюзією, і чому він переконаний, що ми стоїмо просто за крок до знищення штучним інтелектом. І це дійсно вимагає, занурення в саму структуру його мислення. Цей матеріал працює як такий собі крижаний душ для свідомості. Абсолютно. Він вкрай некомфортний, але він змушує пропарувати фундаментальне питання, на що насправді витрачається колосальний когнітивний потенціал нашого виду. Але стоп. Перш ніж ми підемо далі, я маю дещо прояснити. Це дуже важливо. Матеріал, який ми сьогодні розбираємо, є вкрай радикальним. 100%. Автор дуже різко, безкомпромісно і, я б сказав, категорично висловлюється щодо релігії, соціальних рухів, екології та базових людських цінностей. І хочу чітко наголосити, ми тут не для того, щоб ставати на його бік чи просувати його ідеї. Угу. Або ж читати моралі і засуджувати його, так? Точно. Наше завдання суто як у дослідників. Ми хочемо об'єктивно розітнути цю аргументацію і подивитися, як працюють шестерні всередині цього специфічного світогляду. Саме так. Ми вивчаємо логіку, а не укладаємо з нею угоду. І, знаєте, ця логіка починає розгортатися з критики того, як люди зазвичайно намагаються знайти якийсь вищий сенс. Автор береться за величезну індустрію сучасної езотерики. О, так. Він там просто катком проходиться по цьому явищу. Він згадує різноманітних сучасних рідновірів, послідовників того, що він так іронічно називає вченням казкового Івана Царевича, або ж, як він там казав, культистів дохлої чебурашки. Так, епітети там ще ті. І його головна теза в тому, що всі ці пошуки духовності є класичним каргокультом. Думаю, тут варто коротко пояснити сам механізм каргокульту, бо це прямо ключ до його філософії. Згодна, це важливий контекст. Історично цей термін виник після Другої світової війни, коли на островах Тихого океану місцеві аборигени будували з дерева та соломи такі собі копії літаків і радіовеж. Угу, сподіваючись на вантажі. Саме так. Вони думали, що з неба знову почнуть падати вантажі з їжею, як це було за часів американських військових баз. Тобто вони копіювали зовнішню форму, абсолютно не розуміючи принципів аеродинаміки чи радіоінженерії. Ідеальна паралель, бо автор стверджує, що сучасні езотерики роблять рівно те саме зі стародавніми знаннями. Вони беруть слово «веди» і зводять його до, якихось приємних емоцій, запалювання свічок, пошуку вібрацій любові та душевного комфорту. Окей, давайте це розберемо. Давайте. Автор наполягає на етимології слово «веди», дослівно означає «знання». Жорстке, об'єктивне знання про те, як влаштований світ. Він там навіть наводить історичний приклад з єгипетськими жерцями, що нібито коли перси прийшли до стародавнього Єгипту, вони назвали цю країну мудра, тобто країною мудрості, не країною хороших вібрацій чи медитацій, а місцем, де роками, десятиліттями накопичувалися астрономічні, математичні та інженерні дані. Угу. Знаєте, у мене виникає така аналогія.
Сучасна езотерика в його очах виглядає так, ніби людина одягає білий медичний халат, бере калькулятор і починає щиро вірити, що вона фізик-ядерник, просто тому, що їй дуже подобається, як загадково звучить слово «квант». Точно, дуже влучно. І тут автор підводить нас до дивовижного парадоксу, який взагалі ламає звичні стереотипи. Ану. Якщо слідувати його механіці мислення, то виходить, що сучасний вчений-матеріаліст, який, знаєте, сидить у стерильній лабораторії, вивчає редагування геному або розраховує орбіти супутників і при цьому може бути 100% атеїстом, насправді є набагато ближчим спадкоємцем тих стародавніх волхвів і жарців, ніж будь-який сучасний гуру. Почекайте. Тобто людина, яка оперує сухими цифрами і повністю заперечує все містичне, має більше спільного з жерцями, ніж той, хто присвячує життя духовності. Так, тому що справжні жерці, у його розумінні, були науковцями свого часу. Вони шукали істину та розуміння реальності, якою б холодною вона не була. А сучасний шукач духовності шукає лише емоційну бульбашку, таку собі ілюзію, яка захистить його від страху смерті та екзистенційної порожністі. Ну це сильно. Але ж, знаєте, люди шукають виходу не тільки в емоційній духовності. Дехто намагається вирватися з цієї соціальної матриці цілком буквально або юридично, або якось змінюючи свою біологію. Так, він приділяє цьому багато уваги. Автор «Джерела» переходить до аналізу дуже конкретних, сучасних спроб зламати систему. Наприклад, він згадує режисерів культового фільму «Матриця» братів Вачовські, які змінили статі, тепер відомі як сестри. Угу. Він також згадує героїню їхнього ж фільму Трініті, яка свідомо відмовляється від імені даного їй комп'ютерною системою, щоб підкреслити свою свободу. І до цього ж ряду він ставить юридичні бунти. Автор наводить приклад людей, які пишуть так звані волевиявлення в судах, відмовляються від ідентифікаційних кодів, відкидають юрисдикцію римського права і проголошують себе суверенами. Ой, слухайте, я маю зізнатися, тут я завжди трохи гублюся. Я постійно чую про цих суверенів, але не зовсім розумію саму механіку. Вони що, справді вірять, що розірвавши паспорт, вони стають вільними? Як це взагалі працює в їхній голові? Механіка їхнього мислення базується на тому, що держава – це просто велика корпорація. А паспорт – це такий собі контракт, який перетворює живу людину на юридичну фікцію, на раба системи. Ага, зрозумів. Тому вони вірять, що якщо юридично розірвати цей контракт, відмовитися від імені, яке написано великими літерами в документах, то людина повертає собі первисну абсолютну свободу. Тобто вони намагаються перемогти паперову матрицю за допомогою інших паперів. Ось тут стає дійсно цікаво. Тобто і зміна статі, і відмова від паспорта розглядаються автором як такі собі спроби свідомості подолати нав'язані обмеження. Людина ніби кричить «Я більше, ніж моя біологія, і я більше, ніж мій податковий номер». Саме так. Це звучить як справжній такий акт непокори, але як сам автор до цього ставиться? Він визнає духовний імпульс за цими діями, але робить неймовірно жорсткий висновок. Він стверджує, що все це просто зміна декорацій. В фізичній реальності абсолютно байдуже на ці багатошарові ідентифікації. І тут ми повертаємося до тієї крилатої ракети самого початку нашої розмови. Так, якраз до неї. Цей приклад наводить сам автор, використовуючи сучасні реалії. Він каже, коли летить ракета, вона ж не зупиняється перед стіною, щоб запитати, чи ідентифікує себе людина всередині як вільного суверена, чи як раба Божого, чи, цитую, як райдужного поні. Угу. Вона просто детонує. Тобто автор каже, що всі ці спроби змінити гендер або юридичний статус – це не вихід з матриці. Це просто зміна шпалер у тій самій тюремній камері. Абсолютно. І знаєте, він знецінює ці рухи не через якусь класичну консервативну мораль, а саме через їхню фізичну неефективність. Будь-які соціальні, психологічні чи юридичні конструкти миттєво ламаються перед обличчям грубої фізики знищення. Жорстко. Для нього всі ці палкі культурні війни, суперечки про те, як правильно себе називати, це просто змагання, цитую, за те, яким шляхом швидше дійти до могили. Хтось іде туди в дорогому діловому костюмі з паспортом, хтось іде туди як суверен без документів, але напрямок руху і фінал від цього, абсолютно не змінюється.
Знаєте, для того, щоб побачити цю ілюзію в дії, навіть не обов'язково брати такі радикальні приклади, як спалювання паспортів чи зміна статі. Автор стверджує, що людство займається цим самообманом буквально щодня, у звичайному рутинному житті. Отак, побутовий рівень він теж препарує. І він наводить приклад, який для багатьох прозвучить дуже знайомо і, можливо, навіть болісно. Він описує людей, які витрачають роки свого життя, підтримуючи старі сільські будинки своїх померлих батьків. Так, це дуже потужний образ. Люди приїжджають туди на вихідні, лагодять дах, саджають щось на городі, опалюють ці порожні хати взимку. І що робить автор? Він розбирає механіку цього процесу з суто біологічної точки зору. Що він має на увазі? Він каже, що людина буквально використовує власне тіло, свою клітинну енергію, свої суглоби, свій час, який є взагалі-то незворотнім ресурсом, просто як дешеве пальне. Ого. Так, людина спалює седе, щоб просто обігріти нікому не потрібну купу цегли і дерева, керуючись виключно сентиментальною пам'яттю. Тобто він розглядає це як тотальну розтрату енергії Всесвіту. Але слухайте, він іде ще далі. Його наступна думка стосується нашого ставлення до домашніх тварин. І ось тут рівень радикальності просто зашкалює. Так, готуйтеся. Він розглядає людську емпатію до тварин як фетишизм. Він прямо засуджує практику, коли люди залишають спадок своїм котам чи собакам. А дії жінок-опікунок, які масово стерилізують і каструють вуличних котиків, він взагалі називає злочином проти Всесвіту. Тому що в його картині світу зупинка передачі генів – це штучне втручання в еволюційний процес. Стоп! Ні-ні-ні, ось тут я маю зробити крок назад і відверто заперечити. Ну дивіться, для абсолютної більшості людей емпатія, здатність піклуватися про слабших, про істот, які не можуть захистити себе самі – це ж чи не найвища ознака розвиненої свідомості? Це те, що робить нас людьми. Розумію вашу реакцію. Ну як автор може дивитися на співчуття і називати його раковою пухлиною на тілі еволюції? Чому холодність або така тотальна байдужість вважається в його системі координат якимось прогресом? У мене це просто в голові не вкладається, я не розумію цієї логіки. Щоб зрозуміти цю логіку, треба подивитися на базову систему цінностей автора. У нього просто немає категорії добра чи зла в нашому звичному людському розумінні. А що ж є? Для нього єдиною абсолютною цінністю, єдиною метою існування матерії у Всесвіті є невпинна еволюція свідомості до стану сингулярності. Окей. Тут варто нагадати, сингулярність у цьому контексті – це така гіпотетична точка в майбутньому, коли технологічний розвиток стане настільки стрімким, а штучний та людський інтелект настільки з'їлються, що це повністю і незворотньо змінить саму природу реальності. Розум переросте біологію. Саме так. І от, за логікою автора, природа створила механізм еволюції, де виживає сильніший, мудріший і більш адаптивний, саме для того, щоб рухатися до цієї сингулярності. Тобто це фінальна мета. Угу. І якщо людина починає витрачати свій когнітивний потенціал на те, щоб створити комфорт для істот, які ніколи не зможуть осягнути закони Всесвіту, наприклад, для тих же стерилізованих котів, чия генетична лінія вже закінчилася, вона діє проти задуму еволюції. Нічого собі. Вона марнує енергію, яка мала би йти на розв'язання проблеми старіння, на розсвоєння космосу, на розвиток надрозуму. Тому для нього будь-яка рутина і будь-які емоційні прив'язаності, які не служать розширенню знань, це просто зрада власного потенціалу. Фух. Окей, я починаю бачити цю конструкцію. Тобто, якщо людство, наче якийсь конвеєр, масово витрачає свій час на підтримання старих хат, на юридичні суперечки з системою та на годування котиків, то що в цей час відбувається з тими одиницями, які дійсно могли б рухати цю еволюцію вперед? Що стається зі справжніми носіями знань, з геніями? І тут автор переходить до прямого звинувачення. Він заявляє дуже метафоричну, але страшну річ – люди вбивають богів. Богів. Так, але під богами він має на увазі не якихось міфологічних персонажів, а видатні людські розуми. Найяскравіший приклад, який він наводить, це смерть геніального фізика Стівена Гокінга.
О, так, це ключовий момент його аргументації. Він розглядає смерть Хокінга не просто як сумну подію, а як справжній злочин усього людства. Автор вважає абсолютним абсурдом те, що суспільство не кинуло всі можливі світові ресурси, всі трильйони доларів, всю міць інженерії, аби спробувати зберегти чи якось уцифрувати свідомість Хокінга перед тим, як його біологічне тіло здалося. Абсолютно. Хокінг розгадував таємниці чорних дір. Він наближався до розуміння самої тканини простору і часу. І замість того, щоб врятувати цей безцінний інструмент пізнання, людство, просто дозволило йому згаснути. Знаєте, автор розглядає біологічну смерть як суто інженерну проблему, яку ми просто лінуємося вирішувати. Він також наводить приклад Ніколи Тесли, А що з Теслою? яку випускає Ілон Маск. За логікою автора, коли з'являється такий розум, як у Тесли, суспільство має створити навколо нього абсолютний вакуум комфорту. Тобто здувати з нього пилинки. Буквально. Зняти з нього будь-які побутові проблеми, щоб 100% його часу йшло виключно на генерацію ідей. Але натомість Тесла помирав у готельному номері в боргах, поки людство займалося своїми якимись дрібнязковими справами. Але ж почекайте. Якщо більшість людства – це, за словами автора, натовп, який марнує час, то є ж так звані еліти. Ті самі сумнозвісні 1%, які володіють 99% ресурсів планети. Як вони вписуються в цю картину? Чи вони якраз і рухають еволюцію? Ні, і це найцікавіше. Автор взагалі не вірить у теорію змови про рептилоїдів, але він вважає, що еліти свідомо гальмують технологічний розвиток. Навіщо? Вони використовують технології не для прориву до сингулярності, а для збереження статус-кво. Вони просто хочуть утримати контроль над натовпом, який автор дуже зневажливо і, я б сказала, страшно, називає «макаками з гранатами». Макаки з гранатами. Сильно. Проблема в тому, що еліти не розуміють одного. Граната в руках макаки стає набагато небезпечнішою. І ця граната – це штучний інтелект. Тобто ми зараз знаходимося в точці, де людство створює інструмент, здатний мислити в мільйони разів швидше за нас. Ми маємо ситуацію, коли граната стає розумнішою за саму макаку, яка її тримає. І що тоді стається? Тоді система робить цілком логічний висновок. Якщо об'єднати всі думки автора в єдиний прогноз, то він звучить як ультиматум. Людство перетворилося на, цитую, «конвеєр з утроби в могилу». Ми народжуємося, ми тушимося, створюємо ілюзорні проблеми і зникаємо. Угу. Тобто шиї нас просто замінить, бо ми не відповідаємо критеріям еволюції? Саме так. На думку автора, існує лише одна тонесенька стежка, вузька як лезо бритви, якою людство ще може пройти, щоб вижити. Ця стежка – створення єдиного імперіуму людства. Звучить як щось із фантастики. Що це означає? Це означає повну відмову від усіх ілюзій, тотальну мобілізацію всіх ресурсів планети заради єдиної мети – розвитку розуму та технологій до рівня, коли ми самі станемо творцями Всесвіту. Інакше шиї просто викреслить нас із рівняння як непотрібну зміну. Неймовірно. Ну що ж, підсумовуючи всю цю конструкцію, ми зіткнулися з надзвичайно специфічним, суровим і крижаним поглядом на світ. У цій філософії повністю абсолютно відсутнє місце для людських сентиментів. Це правда. Усі наші соціальні рухи, юридичні бунти, боротьба за ідентичність і навіть базова побутова емпатія вважаються ілюзією, яка тягне нас на дно. Єдиним і абсолютним виправданням існування людини визнається безперервний, жорсткий, майже машинний розвиток інтелекту задля перемоги над біологічною несвідомістю. Це філософія раціоналізму, доведеного до свого абсолютного, майже жахливого екстремуму. І знаєте, хоча з більшістю висновків автора можна сперечатися годинами, неможливо заперечити одне – цей текст ідеально виконує функцію подразника. Отак. Він змушує нас зробити паузу. Він змушує людину чесно запитати себе, а скільки часу і життєвої енергії щодня витрачається на підтримання власної старої хати? Скільки ресурсу йде на боротьбу за соціальні ярлики, замість того, щоб накопичувати справжні фундаментальні знання? Цей розбір дійсно змушує подивитися на власну рутину під дуже некомфортним кутом. Але знаєте, поки ми досліджували логіку автора, у мене виникла одна парадоксальна, провокативна думка.
Уважно слухаю. Повертаючись до ідеї порятунку геніїв. Припустимо, завтра технологія дійсно досягне того рівня, про який так мріє автор. Уявімо, що ми можемо зберегти чиюсь свідомість назавжди, оцифрувати її, як автор пропонував зробити для Стівена Хокінга. Так, і? Але виникає відкрите питання. Хто саме отримає це право? І найголовніше, якщо чиїсь блискучий розум буде завантажений у глобальну мережу першим і отримає миттєвий доступ до всіх знань і систем світу, чи не перетвориться цей оцифрований людський геній на той самий неконтрольований всемогутній штучний інтелект, який і знищить решту людства за його неефективність? Ова! Оце так поворот. Здається, намагаючись створити безсмертного комп'ютерного бога, ми можемо власноруч написати код власного знищення. Це те, над чим точно варто подумати.